живіть і пам'ятайте мого Юру. Він загинув за нас. Слава Україні! У червні Юрію Басюку мало би виповнитися 23 роки, але 28 лютого поблизу населеного пункту Спірне Донецької області боєць загинув. Його поранило осколками під час вибуху. Сьогодні на приміщенні Збаразького ліцею номер 1 військовослужбовці встановили пам'ятну дошку. Саме в цій школі навчався Юрій. Надія Рушкова була його класною керівничкою 5 років. Скромним, тихим, спокійним і дуже добрим хлопцем. Він не був з тих, що завжди попереду і гучно говорить, що любить Україну. Але як бачимо тепер, що він віддав для нас, за нас найдорожче своє юне життя. Ніколи не говорив, що любить там народ. Але як бачимо тепер, що ця в серці любов його була дуже великою. Матір Юрія Світлана Басюк розповідає, вибору сина піти в Нацгвардію не перечила. Я прийняла як належне, того, що хтось державу нашу повинен захищати. Рік відслужив рахувати від Білорусі до Бахмута. Скільки просила, каже, Юра, може відпуск? Він каже, мамо, нехай підуть ті, в кого є сім'ї, бо от, там діти, жінки, а я ж не маю нікого. Я кажу, Юра, ну як ти не маєш тут? Мама є брат. Ну їм насамперед більше треба. Востаннє Юрій вийшов на зв'язок із матір'ю 27 лютого. Світлана каже, загибель сина відчула. В неділю мені пише, мамо, я, може, на зв'язку не буду, позвониш пізніше мені. Я материнське серце то відчуваю. Я дивлюся, все, інтернет працює, все працює, а він, його немає. Ну, я тут, коротше, піднялося, ну, все, і він мені з понеділка на вівторок сниться в труні. І я зрозуміла, що то все. І в середу мені 1 числа позвонили і сказали, що мого сина вже немає. До пам'ятної дошки учні та вчителі ліцею поклали квіти. Особисто я не був з ним знайомим, але я вважаю, що він справді є героєм. І він заслуговує на пошану. Богдана Савицька, Оксана Галіяш, Суспільне новини, Тернопільщина. Не знаю, що ще нас чекає попереду.